Ви знаєте, що Одеса є один із центрів регіональних, таких 4 центри регіональних в Україні. В Одесі сформовано регіональне управління «Південь», в Одеській області 122 бригада і 7 батальйонів. В особливий період в місті Одесі розгортається додаткова бригада і 5 додаткових батальйонів. Ідея територіальної оборони – це координація армії та громади, і тут надважливі партнерські відносини з органами місцевого самоврядування і місцевої влади. Ключова функція тероборони – підсилення регулярної армії в певному регіоні. Розгортання сил територіальної оборони триває в цілодобовому режимі. Сили територіальної оборони включатимуть три компоненти. Перший – це штаб мирного часу чисельністю 10 тисяч осіб. Це професійні військові, які служать за контрактом у Збройних сил України, територіальної оборони. Це по державі. Другий компонент – це штаб особливого періоду, який сумарно буде складати понад 130 тисяч осіб. Це цивільні громадяни, які пройдуть відбір і укладуть контракт про службу в резерві територіальної оборони. Третій компонент, який передбачено законом, це добровольчі формування територіальних громад. Вони можуть бути створені у тому випадку, якщо таку ініціативу проявить командування сил територіальної оборони, а головнокомандувач Збройних сил України ухвалить відповідне рішення.